Сьогодні у програмі «Факт». Тарифи на утримання будинків зростуть. Скільки доведеться платити чернігівцям? Викрадачі бюстів Пушкіна та Коцюбинського затримані. Хто посягнув на бронзові погруддя митців? У Чернігові зафіксовано перший випадок кору. Звідки він потрапив до нас? За утримання будинків та прибудинкових територій чернігівцям доведеться платити більше. Проте лише тим, які живуть у багатоповерхівках, облаштованих ліфтами. Відповідні зміни 1 лютого ухвалили члени виконавчого комітету міської ради. Середній тариф для квартир, що користуються ліфтами, після проведення коригування складатиме 4 гривні 45 копійок за квадратний метр. Тариф максимальний при цьому складає 4 гривні 90 копійок за квадратний метр. При цьому сума квартирної плати, зробивши елементарний розрахунок, для квартир однокімнатних квартир збільшиться порядка на 10 гривень, для двохкімнатних квартир порядка на 15 гривень, для трьохкімнатних квартир порядка на 20 гривень. Це сума квартирної плати для мешканців цих квартир. Збільшення тарифу за послуги ЖЕКів зумовлене зростанням ціни на диспетчеризацію та технічне обслуговування ліфтів. Поточний та капітальний ремонт ліфтів до суми квартплати не входять, зауважили керівники комунальних підприємств. Прийнята базова ціна ліфта, яка складає в місті Чернігові на сьогоднішній день 375 гривень і 22 копійки, є на сьогоднішній день найнижчою в Україні. Місто Херсон, 2017 рік приймався тариф, їхня базова ціна ліфта складає на сьогоднішній день 1026 гривень. Місто Миколаїв, 2016 рік, 960 гривень, це проти Чернігова, я наголосив, 375 гривень. Власників квартир, які мешкають на першому поверсі, зміни не торкнуться. Збільшення тарифів за квартплату чекає містян, будинки яких обслуговують. Майя Сілтумс, комунальне підприємство Новозаводське, Деснянське, ЖЕК-13, ЖЕК-10 та об'єднання житлово-будівельних кооперативів. Середній темп росту складає 105,5%, це приблизно 25 копійок на одному квадратному метрі для квартир, які користуються ліфтами. Середній тариф після коригування становитиме 4 гривни 73 копійки. Найнижчий 3 гривни 78, найвищий тариф буде складати 5 гривень 28 копійок. Більшість будинків обслуговуються комунальними підприємствами або управляючою компанією. Проте чернігівці можуть і самі визначити, хто обслуговуватиме їх будинок. Якщо ви хочете самі визначатися і самі прибирати зовні, вважаєте, що це ЖЕК робить дорого, будь ласка, тоді один з двох шляхів: або визначте офіційно на зборах, вповноважте старшого будинку, і тоді він буде нести адміністративну відповідальність за неприбрану територію навколо будинку, або створюєте ОСББ, і ОСББ буде відповідати за неприбрану територію навколо будинку. За новим тарифом квартплати нараховуватиметься чернігівцям вже з 17 лютого. Через незадовільний стан фінансування з державного бюджету пільг та житлових субсидій населенню у Чернігові утворилася кредиторська заборгованість перед підприємствами житлово-комунального господарства у розмірі майже 270 мільйонів гривень. На пленарному засіданні 27-ї сесії міської ради депутати затвердили звернення до прем'єр-міністра України щодо цієї проблеми. До цілої низки непорозумінь господарської діяльності наших і комунальних підприємств, зокрема. Податкових наслідків в зв'язку з тим, що обов'язковість сплати податків, їх можна зараховувати тільки пільгами, субсидіями. Їх нема, туди виводяться обігові кошти, а як не виведеш, значить отримаєш штраф. А як виведеш, потім нікуди цю пільгу і субсидію ти не можеш застосувати. І це так, щоб багато не казати. Значить, надзвичайно важлива тематика, і хочеться, щоб уряд дослухався до цієї проблеми. Депутати міської ради пропонують погашати існуючі заборгованості з пільг та житлових субсидій населенню за порядком, який діяв до 2018 року. Окремо Чернігівська міська рада звернулася до прем'єр-міністра щодо вирішення проблемних питань відшкодування субсидії на оплату житлово-комунальних послуг ОСББ. Задля повного усунення протиріч у вказаних питаннях депутати пропонують запровадити систему повної монетизації пільг на житлово-комунальні послуги.
шкір у Чернігівській області. Перший випадок захворюваності зафіксований лікарями. В інфекційному відділенні Чернігівської міської лікарні номер 2 на лікуванні перебуває спортсменка футбольної команди «Легенда», у якої встановлений відповідний діагноз. Телефоном начальник управління охорони здоров'я Владислав Кухар підтвердив інформацію і повідомив, що дівчина заразилася під час перебування у Коломиї, що на Івано-Франківщині. Стан спортсменки наразі задовільний. У зв'язку з появою першого у цьому році випадку кору в регіоні скликано засідання обласного оперативного штабу з протидії інфекції. Крадіїв, які поцупили погруддя Пушкіна та Коцюбинського, затримала поліція. Докази вказали на групу наркозалежних раніше судимих осіб. За словами правоохоронців, деякі з них вже співпрацюють зі слідством. У поліції є ряд доказів та показів свідків, що вказують на безпосередню причетність даних підозрюваних скоєння цих резонансних злочинів. На даний час вирішується питання щодо повідомлення про підозру цим особам скоєння кримінальних правопорушень та наступним обранням міри запобіжного заходу. Після викрадення бюстів поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтями крадіжка та наруга над могилами. Тривають слідчі дії. Зокрема, правоохоронці планують з'ясувати, як саме злодіям вдалося поцупити погруддя митців. Батьки учнів 10-ї школи просять додатковий транспорт за маршрутом 4-го тролейбусу. Відповідне прохання з'явилося на сайті місцевих петицій. Автор петиції зазначає, що у зв'язку з переведенням учнів у 6-ту школу дітям стало незручно діставатися навчального закладу. У даному напрямку їздить тільки тролейбус номер 4, який може не приїхати за розкладом. Діти не можуть ні зайти в четвірку, ні вийти. Тролейбуси забиті пасажирами так, що двері не відчиняються на зупинках. Станом на 1 лютого петицію підтримали 5 чоловік з 250 необхідних. До кінця збору підписів є ще 30 днів. Дивіться далі у програмі. Полігон потопає у воді. Чи виправлять ситуацію до прибуття солдатів? Фотографії, які розповідають історії, де можна побачити унікальні роботи. Десна з новим воротарем. Хто поїде з командою на збори до Туреччини? Військовий полігон у селищі Гончарівське на Чернігівщині підтопило. Військовослужбовці зняли та виклали у мережу відео, де показали глибокі калюжі, бруд та напіврозвалені намети. На щастя, на полігоні зараз ніхто не живе. І до моменту повернення солдатів ситуацію виправлять, запевнили в оперативному командуванні «Північ». Дійсно, ситуація така є. Підтоплення сталося в результаті того, що були несприятливі погодні умови. Йшов дощ і змерзла земля, не змогла пропускати через себе і заміс водогін. На публікацію відреагував і радник президента Юрій Бірюков. За його словами, спеціальна група, що прибула на полігон, тиждень готуватиме його до прибуття бригади. Проведуть осушення, полагодять наметове містечко. Знову є Львівщина в епіцентрі скандалу. На 27-му сесію Чернігівської міської ради було внесено питання про зміну статусу земельних ділянок в урочищі Єлівщина. Вкотре міський голова, депутати, активісти озвучили проблеми, які існують роками. Відсутність меж РЛП, поганий санітарний стан парку. Все це вимагає великих фінансових вливань. Це золоті яйця, які сховані в стог сіна. І ми сидимо на цьому стозі, як собака на сіні. Час, мабуть, усвідомити, що для того, щоб зробити, розкрити цей рекреаційний потенціал, зробити шикарні місця відпочинку для нашої громади, можливо, це питання потрібно вивчати з проєктними організаціями, узгоджувати з громадськістю. І в ці ділянки треба вкладати кошти. Представник забудовників проблемних ділянок наголошував на тому, що це їхня приватна власність. І люди мають право на зміну статусу землі, яка нібито не входить в межі РЛП. Собственники мають на це право, согласно законодавству, в цьому порядку. Вони обратились в землепорядні організації,
разработали проектную документацию, на сегодняшний день хотят сменить целевое назначение с дальнейшим безпрепятственного распоряжения согласно законодательству. Депутаты вважают, что в місті є проблеми більш глобальні, на які треба звернути увагу. Но в городе есть сегодня намного более важные проблемы. Это состояние сетей, состояние дороги, много других проблем. Потому что если мы начнем заговаривать в основные вопросы, то мы можем дойти до того, что в Еловщине и на Кордовке мы будем собирать дрова для того, чтобы зиму пережить. 2 месяца назад у нас до буревию сухостой, який там стоит, почав падати на насосні станції, водоканал. Хочу нагадати, що ця насосна станція забезпечує 25% води в місті. З проханням не змінювати цільове призначення земель звернувся до міської ради Департамент культури і туризму облдержадміністрації. Мовляв, згадані земельні ділянки розташовані у рекреаційній зоні, яка є культурною спадщиною. Департамент культури і туризму, національності та релігії Чернігівської облдержадміністрації як орган виконавчої влади у сфері охорони культурної спадщини Чернігівської області вимагає негайно зняти з порядку денного 27-ї сесії 7-го скликання Чернігівської міської ради пункт 8. Ми взяли до відома цей лист. Стосовно питання, ми його пропонуємо зняти з порядку денного. Громадські активісти Чернігова також наголошували на необхідності визначення меж парку та впорядкуванні і захисті цієї території від забудови. Питання, за словами мера, дуже заполітизоване. Ніхто не може зобов'язати депутатів проголосувати або так, або в інший спосіб. Використовуючи цю саме можливість, ми відтерміновуємо будь-які рішення з цього питання, скільки вони заполітизовані. Владислава Трошенко дав доручення головному архітектору міста Сергію Калюжному повернутися до проблем Ялівщини і знайти спосіб презентувати заплановані зміни громадськості. Після гучного обговорення питання зняли з розгляду. Міська рада внесла зміни до програми підтримки народжуваності. Відтепер при народженні двійні сім'я отримає більше коштів – на 5 тисяч, якщо це перша і друга дитина, і на 10 тисяч, якщо друга і третя. При народженні трійні за кожного малюка виплачуватимуть по 20 тисяч гривень, повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради. Фотографії, які розповідають історії та надихають. 39 унікальних світлин представили 7 відомих чернігівських фотохудожників в обласній бібліотеці імені Короленка. Від документальної фотографії до пейзажів рідного краю можна побачити у роботах справжніх професіоналів. Адже всі автори світлин є членами Національної спілки фотохудожників України. Фотографія – це взагалі все, що в мене в житті є. Я почав займатися років 6 ще до школи і йшов в школу, коли батьки там йшли на завод, я тихенько виймав підручники і з портфелю клав фотоапарат і йшов в школу. Ну, тобто я з фотоапаратом все життя, тому ну, для мене це навіть більше, ніж щось. Особливе місце у виставці відведене двом відомим чернігівським фотохудожникам, які пішли з життя, залишивши великий творчий спадок – Валерію Шейгородському та Миколі Турчину. Тут представлені і їх роботи та їх фотографії. Це останній раз, коли я його бачив, я з ним розмовляв, і так сонце вийшло, вікно засвітило. Я кажу, Павлович, стой, сонце, світ. Він розуміє, каже, ну давай, я витащив фотоапарат і зняв. Фотографія – мистецтво, яке не має часових меж. Навчитися ловити унікальні кадри можна, стверджують фотографи. Але для цього одного бажання замало. Як то знаєш, от зараз таке є слово «бути наснага» повинно бути, бажання. І ось іноді, ну є така пословиця, що «якщо хочеш не працювати, полюби свою роботу». Так я оце якраз та людина, яка… Я не працюю, ні. Я люблю свою роботу. Кандидатом до вступу у Національну спілку фотохудожників України є Аліна Андрієва. Фотографією вона займається вже 9 років, тож без улюбленої справи вже не уявляє свого життя. Мені більше всього ближче і те, що я люблю, це пейзаж. Але останнє час я стала дуже багато знімати людей і от дуже отримую огромне задоволення працюю з актерами драматичного театру. От, і мені дуже подобається портрет. Ознайомитися з унікальними фотографіями чернігівських фотомайстрів у бібліотеці імені Короленка має можливість кожен бажаючий.
Чернігівська Десна на тренувальні збори до Туреччини вирушить з новим воротарем. Лави футбольної команди поповнив Ігор Литовка. Спортсмен виступав за Донецький Олімпік та був гравцем латвійського клубу «Рига». 1 лютого Ігор підписав контракт з Десною і вже разом з командою 3 лютого вирушить на тренувальний збір до Туреччини, повідомляють на сайті футбольного клубу «Десна». 1 лютого у Чернігові. За утримання будинків та прибудинкових територій чернігівцям доведеться платити більше. Проте лише тим, які живуть у багатоповерхівках, облаштованих ліфтами. Відповідні зміни 1 лютого ухвалили члени виконавчого комітету міської ради. Середній тариф для квартир, що користуються ліфтами, після проведення коригування складатиме 4 гривні 45 копійок за квадратний метр. Тариф максимальний при цьому складає 4 гривні 90 копійок за квадратний метр. У Чернігові зафіксували перший випадок захворюваності на кір. В інфекційному відділенні міської лікарні номер 2 на лікуванні перебуває спортсменка футбольної команди «Легенда», в якої встановлено відповідний діагноз. За попередньою інформацією, дівчина заразилася під час перебування у Коломиї, що на Івано-Франківщині. Нині її стан задовільний. Крадіїв, які поцупили по грудя Пушкіна та Коцюбинського, затримала поліція. Докази вказали на групу наркозалежних, раніше судимих осіб. За словами правоохоронців, деякі з них уже співпрацюють зі слідством. У поліції є ряд доказів та показів свідків, що вказують на безпосередню причетність даних підозрюваних скоєння цих резонансних злочинів. Військовий полігон у селищі Гончарівське на Чернігівщині підтопило. На щастя, у наметах зараз ніхто не живе, і до моменту повернення солдатів ситуацію в оперативному командуванні «Північ» обіцяють виправити. 39 унікальних світлин представили 7 відомих чернігівських фотохудожників в обласній бібліотеці імені Короленка. Від документальної фотографії до пейзажів рідного краю можна побачити у роботах професіоналів. Всі автори світлин є членами Національної спілки фотохудожників України.